Весняний день рік годує. Ця народна мудрість уже давно веде по життю наших хліборобів. Але для того, щоб посіяти гарне зерно, його потрібно виплекати. І от сьогодні ми знаходимося у Миронівському інституті пшениці імені Ремесла і просимо до розмови керівника цієї наукової скарбниці нашого краю Демідова Олександра Анатолійовича. Олександр Анатолійович, що ви можете сказати, як науковці працюють, незважаючи на те, що такий страшний зараз у нас час в країні? Ну, перш за все, я всіх вітаю. І дійсно, сьогодні дуже-дуже складний час. Але всі працівники, науковці нашого інституту розуміють, що продовольча програма країни, вона сьогодні одна із провідних. І ми всі розуміємо, що як би там не було, але необхідно працювати. Сьогодні в повному складі працюють наші науковці. Сьогодні ми вже займаємося технологічними процесами. Перш за все, закрили Вологу, не дивлячись на погодні умови. І сьогодні ми закінчимо вже посів ярої пшениці. Хотів би сказати і відмітити, що стан озимих культур теж сьогодні добрий. І не тільки в нашій установі, але і в тих закладах наукових, в тих агрофермуваннях, де немає військових дій, теж сьогодні стан добрий. Для нас це теж великий плюс, тому що ми розуміємо, які були погодні умови і восени, і взимку, і весною. І сьогодні ми висіваємо кращі сорти ярої пшениці, тому що в цьому році сортове пробування, я думаю, проводитися не буде в зв'язку із тим, що у нас на Україні війна. Але не дивлячись на це, ми закладаємо дослідні ділянки, ми закладаємо і займаємося виведенням нових сортів, більш продуктивних, як для наших агроформувань, точно так і для наших фермерів. І хочу завірити всіх, що ті терміни і ті завдання, які були поставлені, ми їх виконаємо, тому що це теж лінія продовольчої безпеки. І сьогодні хотів би сказати слово вдячності всім нашим працівникам, тому що наші працівники сьогодні в теробороні, наші працівники сьогодні в ЗСУ скрізь, але ті, хто залишився, ті, хто працюють, все це добре розуміють. І не дивлячись ні на вихідні, ні на погодні умови, я думаю, що ми справимося в цьому році так, як кожного року працює наш інститут і наш колектив. Олександре Анатолійовичу, звичайно, у вас, так би мовити, є сорти, на які звертаєте більше уваги. От що сьогодні під прицілом науковців? Я хотів би відмітити, у нас дуже багато сортів і у нас закладений полігон, у нас тільки озими пшениці сортів до 70. У нас там нові і асолі, ті, що ми раніше займалися. Я просто не буду сьогодні рекламувати їх, тому що у нас є каталог, ми його виставляли на сайт в інтернеті. І в цьому році ми планували 110 років нашому інституту, нашій установі, все-таки закласти всі сорти, які є в реєстрі, всі сорти, які є в виробництві, для того, щоб могли подивитися і товаровиробники, які сьогодні закупляють у нас наше насіння. Хотів би ще відмітити, що в цьому році вже в нас насіння не залишилося. Тоді, коли в минулі роки, то яра пшениця, не дуже вона користувалася попитом, то в цьому році фактично все насіння у нас викупили. Це означає, що все-таки хліб повинен бути як з озимих сортів пшениці, так і з ярих. Ми запрошуємо всіх товаровиробників, у нас є що показати, у нас є що рекламувати. І ми сьогодні працюємо від фермерів, як 10 гектарів, 100 гектарів, 1000 гектарів, до великих холдингів, і МХП, і інші. І крім того, ми і супроводжуємо, тобто технологічний супровід, це попередники, це коли сіяти, це який доля, це чим обробляти і так далі. До всього цього готові наші науковці, готові ми, тим паче в такий непростий час. Ми сьогодні не ставимо ніяких питань, якщо потрібно, ми готові їхати, тому що у нас в Чернігівській області, наша Носівська станція, наша ДПД Івківці знаходиться в тих умовах, в яких вся область. Тому ми повинні тут робити все те, що повинні були б робити там. І деякі сьогодні наукові досліди ми переводимо сюди, з інших наукових установ, Інституту захисту і так далі, ті, які не можуть сьогодні цього робити. Тому ми будемо працювати і за себе, і за них, щоб все-таки був результат, і щоб
всі знали, що аграрії сьогодні осторонь стояти не будуть. Олександре Анатолійовичу, що для вас сьогодні особисто найважливіше? Мир в нашій державі, перемога. І я всім це бажаю. Сьогодні сорти ярої пшениці також дуже важливу роль відіграють у наших посівних планах, будемо так сказати. І от зараз Аліна Володимирівна нас познайомить із тим, що вже напрацьовано, що потрібно ще зробити, ну і які там очікування. Ну що, перше можна сказати, що дійсно цього року, якщо можна так виразитись, що ставка на яру пшеницю дійсно висока, враховуючи воєнний стан в нашій країні. На сьогоднішній день в лабораторії створено біля 20 сортів, які занесені в державний реєстр рослин України. В селекцію даних сортів, в принципі, ведемо в лабораторії всіх сортів. Створено селекційний матеріал, який характеризується високою посухостійкістю, холодостійкістю, само собою, оскільки яра пшениця і є холодостійка культура. На полі сьогодні ми проводимо посів селекційного матеріалу і те, що ми можемо побачити позаду мене, скажімо так. Так, це ділянки. От які на сьогодні сорти показують себе найкраще, тим більше, що справді, що зима була така не снігова, потім весна також не дарує набагато вологи. На які сорти ви покладаєте найбільше свої сподівання? В нашому інституті ми в цьому році вирішили висіяти такі 4 сорти. Це 3 сорти м'якої пшениці ярої. Це Дубравка, Міп Візерунок, Міп Світлана і один сорт твердої ярої пшениці. Це Міп Ксенія. Це новий сорт, який занесений у 2020 році в державний реєстр. Звичайно, що зараз, як кажуть, отаке в планах найбільше те, що хвилює вашу галузь в інституті? Найбільше хвилює, скажімо так, мир. Мирне небо, щоб було дійсно все спокійно, щоб все-таки теперішні умови нам дали можливість зібрати наш урожай. А в принципі, з нашими сортами, я думаю, що урожайність буде. Да. І ми з Богом, що називається, все буде добре. На даний час насінництво в Україні вирощуються сорти миронівської селекції. На даний час стан посівів, будемо говорити, озимих культур, знаходиться в задовільному стані. На жаль, весняні погодні умови, які складаються на цей період, вітри і запаси вологи, що встановили в метровому шарі до 140 міліметрів, зараз, на жаль, волога уходить. Тому для аграріїв бажано зберегти цю вологу і посіяти як ярі культури в короткий проміжок часу, так і слідкувати за станом озимих культур. На жаль, в цей період деякі господарства Миронівського інституту, які випали, які були і в Сумській області, і в інших в Чернігівській області, тому насінництво, будемо казати так, сортів озимої пшениці скоротиться, але в Мироновському інституті ми продовжуємо працювати, зберігаємо чистоту і будемо прикладати всі зусилля на те, щоб отримати добрий урожай в цьому році і забезпечити Україну високоякісним насінням сортів як озимих культур, так і ярих. Дякую.